Власник травмованої кобили на прізвисько Зірка, яку врятували після ДТП зооволонтери у мікрорайоні Гречани, що у Хмельницькому, розповідає, водій, що збив тварину, поїхав з місця аварії до приїзду поліції. Розвіз посилі, як таке по Гречанах, тут молоко. Прив'язав коні до дерева, заношу в крайню хату. Виходжу на вулицю, а жінка його спинила, бо йшла звідти. От, і кричить з ним, свариться, що ж ти наробив. А він якраз от вдарив коняк от сюди в становагу і переломив ногу. Перебив ногу ці кобилі, побив стекло в собі лобове. Він сів в машину, я кажу, куди ти їкаєш? Все одно ж тебе знайдуть. І все одно поїхав. Коня рятують вперше, розповідає зооволонтерка притулку «Покинутий ангел» Раїса Мельницька. Після 6-ї години вечора зв'язалася з нами небайдужа жителька Ольга мікрорайону Дальні Гречани. Про те, що сталася така ситуація. Ситуація, скажу чесно, була перший раз, тому що ми займаємося в основному це собаки, коти. З такими тваринами не мали справ. Але ми звернулися за допомогою в притулок, який спеціалізується саме на таких тваринах. Це коні, корови, вівці. До приїзду зооволонтерів з Дніпра тварині надали допомогу лікарів ветеринарної медицини, каже Раїса. Тварина була у шоковому стані, розповідає лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини Мирослав Єжицький. Тварина була у важкому стані, тому що вона налякана, залежана, не знала, що робиться. Приїхали на місце події, вкололи антибіотик, знеболююче, наклали шину, був перелом задньої кінцівки. Тварину підготували до транспортування, говорить лікар ветеринарної медицини Мирослав Єжицький. Приїхали волонтери ці з Дніпра, ми надали в дорогу, вкололи обезболюючи так само, дали серцеві препарати, щоб краще перетранспортувати. За словами старшої інспекторки прес-служби управління патрульної поліції області Вікторії Тимощук, на водія, що скоїв ДТП, складено 2 адмінпротоколи. На вулиці Міцкевича сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій невідомий транспортний засіб здійснив наїзд на гужовий транспортний засіб та покинув місце події. Водія було розшукано та складено відносно нього адміністративні матеріали. А саме протокол за статтею 122.4 Кодексу України про адміністративні правопорушення про залишення місця дорожньо-транспортної пригоди та за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення правил дорожнього руху, які спричинили ДТП. За словами власника скалічної тварини, водій, що спричинив ДТП, наступного дня звернувся до нього, аби забрати тварину на забій. Чоловік відмовив. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.